Кліматичні амбіції Хмельницької громади, план дій. Такий проєкт реалізували представники громадської організації Хмельницький енергетичний кластер. Впродовж кількох місяців вони аналізували план дій сталого енергетичного розвитку громади до 2025 року. Що показала ця оцінка і якими будуть рекомендації? З'ясуємо сьогодні в ефірі програми Віч на віч. Вітаю вас, глядачі, та представляю нашого гостя. Це координатор проєкту Артур Кокаревич. Артура, вітаю! Вітаю! Тож Артуре, влітку ми зустрічалися в цій студії, коли анонсували старт цього проєкту. Давай нагадаємо, для чого взагалі нашій громаді план дій стало генератичну розвитку. Ну дві 2016 році місто Хмельницький доєдналося до такої європейської ініціативи, як угода мерів. Власне, це ініціатива для того, щоб зробити наші. Міста більш кліматично нейтральними, тобто зменшити негативний вплив, який є у містах, безпосередньо на на зміну клімату. Зараз в цій ініціативі приймає участь більше тисяч різних міст по всій Європі, і в тому числі багато із України. Місто Хмельницький доєдналось до цієї угоди ще в 2016 році. Але однією з умов приєднання є саме розроблення такого документу як план дій сталого енергетичного розвитку. Власне Хмельницькою міською радою. Протягом 2015 року він розроблявся, і в 2016 році було безпосередньо прийняття Хмельницькою міською радою. Після цього цей документ він вже діє. І що це за документ? Власне, в ньому руная він є такий доволі комплексний, mm -hmm. тобто в ньому наявні багато різних цифр, які саме стосуються енергоефективності, енергозбереження, відновлення джерел енергії, різних заходів, які мають Працювати і мають бути. Здійснені в Хмельницькій громаді для того, щоб зменшити викиди СО 2 безпосередньо, яке продукує місто загалом за загальним принципом, міста, які приєдналися до угоди мерів, вони декларують мінімум на 20%, тобто зменшення викидів порівняно з базовим роком, від якого вони які міста вибирають самі. Uh -huh. Місто Хмельницьке обрало 2010 рік, що є в принципі непоганим, тому що ми маємо враховувати, що. Все-таки документ було прийнято вже 5 років тому, тобто на той момент всього лиш 6 років пройшло від базового року. Тобто, це доволі правильний рік було обрано. І від цього року наша громада має зменшити викиди СО2 до 2025 року більше як на 20% Якщо брати наш безпосередній план дій салого енергетичного розвитку, то це трошки більше 28% Угу. Чому ви вирішили проаналізувати цей план дій? Власне, зараз в Україні діє якби великий проект, в рамках якого приймає участь і наша організація «Хмельницький енергетичний кластер. В окремих містах, де немає цього документу, але міста прагнуть вони розробляються ці плани дій енергетичного розвитку, в інших вдосконалюються або аналізуються. В mm -hmm. нашому випадку, по-перше, ми аналізували цей документ. По-друге, ми розробили ряд різних рекомендацій і, і, і для покращення безпосередньо цього документа і для того, щоб він був більш дієвим на рівні нашої громади. Ну, знаю, що ви за здається за 11 критеріями аналізували план дій. Давай зупинимося окремо на цих критеріях, і що показав аналіз, які плюси і мінуси виявили. Насправді, дійсно, перший розділ нашого дослідження він стосується в першу чергу аналізу документу. Варто зазначити, що ми не першопроходці свого uh -huh. часу, в 2018 році, наша ж організація, але на той момент вона мала трохи іншу назву Хмельницький молодіжний клуб розвитку. Ми проводили первинний такий аналіз, тобто цього документу. І в рамках нього це теж був великий проект, який модерувала громадська організація Куклуб з міста Рівного. Ми вже проводили такий поверхневий аналіз плану дій село енергетичного розвитку за оцими 11 критеріями. Власне, наш план дій він дійсно є доволі амбітним. Тобто, він набрав з 24 можливих балів. Тоді це було 20 балів, і це ну, насправді з чотирьох міст, які тоді в яких проводився такий аналіз. Ми зайняли ну мали передове місце. Тобто, ми були на першому місці по кількості набраних балів. Що хорошого безпосередньо за цими критеріями? Ну, по перше, це те, що в ньому при розробці даного документу були наяв було наявно багато цифр, тобто про те, скільки місто споживає різних енергоресурсів. Тобто, ми розуміли, що з за певний період часу, скільки місто споживало, яка є тенденція. Тобто, е, тому що для того, щоб робити якісь висновки, ми маємо зробити в першу чергу певні заміри. Тобто, щоб їх зробити, ми маємо розуміти, е, які вони є, в принципі, ці цифри. Тобто, вони є наявними в плані дії сталого енергетичного розвитку. Це дуже добре. Ще один критерій це наявність фінансування під е, безпосередньо заходи, які в ньому прописані. Він теж є в нашому плані дії сталого енергетичного розвитку, і це дуже важливо. Вона насправді, тому, що е, заходи без фінансування, ну вони, mm -hmm. в принципі, не завжди є, скажімо так, дієвими. Точніше, напевно, майже, майже завжди не дієві. Е, в нашому плані дій стало енергетичного розвитку. Також є, наприклад, зазначені цілі щодо впровадження відновлення джерел енергії. Це теж один з критеріїв. але е, мінус в тому, що. Немає перспективної цілі, тобто до якої ми маємо прагнути в безпосередньому застосуванні цих відновлюваних джерел енергії. Також, якщо ми беремо по критеріях в ПДСРК, буду коротше його називати, то це скорочено цей документ. Безпосередньо є наявним такі критерії, як робота з. Іншими структурами, тобто це маються на увазі громадські організації, mm -hmm. населення, це можуть бути різні програми, муніципалітети. І інші, тобто, це теж є прописано в плані дії. Це теж є позитивом. Також є критерії за наявності заходів, тобто які безпосередньо ведуть до скорочення СО2. Якщо ми беремо ПДСРК міста Хмельницького, дуже добре, що ці заходи є прописані, тобто є конкретні цифри, є конкретні дати. Головне, звичайно, щоб вони це все виконувалося. Тобто, загалом, якщо брати критерії, які там є, то наш ПДСРК за ними є доволі амбітним та ну перспективним. Скажімо так, а які недоліки ви там побачили? Серед недоліків, які ми побачили, в першу чергу дуже часто при фінансуванні заходів, і загалом при розробці заходів великий акцент робиться на заходи, які при великому фінансуванні на жаль дають маленький ефект. І навпаки, ті заходи, які давали б великий ефект при меншому фінансуванні, на жаль, вони не завжди фінансуються, тобто належним чином. Це є насправді одним з ключових моментів, тому що ну, насправді ось візьмемо, як приклад, закупку тролейбусів. Це насправді є дороговартісний захід, і при його реалізації, при заміні тролейбусів або автобусів на тролейбуси, скорочення може бути в розмірі 1,3%. Викидів СО2. але ми розуміємо, що це є надзвичайно дороговартісно, тобто ініціатива з іншої сторони, якщо ми там розробляємо програму по енергозбереженню або по підтримці відновлюваних джерел енергії, наприклад, для місцевого населення або приватних домогосподарств, яких є більше 10 тисяч на території міста. Ці заходи вони можуть коштувати дешевше, але давати набагато більший результат. Тобто, ось це перший такий з недоліків, які ми помітили. Також з недоліків є те, що ем, умови, коли розроблявся ПДСРК, і зараз, це є трошки і різні вони. Чому? Тому що тоді ми не були Хмельницькою громадою, тобто на нашій території не було сільської території, тобто зараз ми маємо розуміти, що територія просто міста Хмельницького це всього лише одна четверта територія території від всієї Хмельницької громади. Тобто, і ми розуміємо, що, хоча по населенню небагато нібито доєдналося людей, але якщо брати територіально, це велика територія, і на цих територіях теж є. І промислові підприємства теж проводиться сільськогосподарська діяльність, і це до до в принципі додалося, тобто і як викиди. І, звичайно, це не враховано, тому що в 2020 році в нас якби адміністративна територіальна реформа відбувалася, і було таке укруплення. В результаті цього цей момент не врахований. Тобто, також в більш сучасніших ПДСРК є кліматичний компонент. Що це таке? Це коли ми фактично розробляємо плани заходів для того, щоб місто. В якому є ПДСР ПДСР, а в новій редакції це ПДСРК, тобто і клімату, враховується, як місто має адаптуватися до змін клімату. Які заходи потрібно проводити, щоб зміни клімату відчувалися менш гостро в громаді? Тобто цього компоненту, на жаль, поки що теж немає, і це з такого теж мінусу. Ще з мінусів це те, що в нашому ПДСРК враховані виключно комунальна сфера, але ми маємо розуміти, що викиди відбуваються навіть в більшій кількості це житловий сектор і безпосередньо промисловість. Це є такий момент, який не тільки в нашому ПДСР, але це в більшості в Україні прийнятих ПДСР. Вони, в принципі, ну, є, є така, якби недолік, скажімо угу. так. Ну це от з таких мінусів. Ти вже згадував, що ціль нашого плану дій це до 2025 року скоротити викиди CO2 більш ніж на 20%. Ну в принципі, вже до 2025 року не так багато часу залишилось. Що в цьому напрямку? Яка динаміка чи вдається скоротити? Я скажу більше, то ми вже виконали цю ціль mm -hmm. насправді, навіть не дивлячись на те, що насправді, якщо подивитись на цифри, тобто а цифри там йдуть по різних галузях, тобто це може бути теплопостачання, це електроф. Світло, тобто електрика, зменшення кількості її використання. Це може бути впровадження відновлених джерел енергії, тобто енергоефективність і багато різних інших програм, озеленення теж саме. Коли ми проаналізували, тому що у нас вже в Хмельницькій міська рада двічі звітувалася про виконання плану дій енергетичного розвитку, тобто справа в тому, що кожних два роки муніципалітет має звітуватися, щоб бачити, чи правильно рухається він в виконанні цього плану дій. І в цьому році це був другий звіт, тобто він відбувався. І згідно цих цифр, ми бачимо, що. Дійсно, ми вже навіть перевиконали те, що ми мали досягти. Тобто, не дивлячись на те, що кількість була більше 20%, ми це перевиконали, але тут є важливий момент. Насправді ми перевиконали за рахунок фактично одного заходу. Тобто, цей захід має назву встановлення біогазової установки на нашому сміттєзвалищі. Тобто, при її встановленні дійсно йде велике скорочення викидів. СО2 На жаль, дуже важко підрахувати точну кількість. Ми зверталися до відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради, і вони нам пояснили, що ну, дійсно це є умовні. Цифри, тобто те, що пораховано на рахунок того, скільки скоротила ця біогазова установка. Але навіть якщо врахувати їх, то це більше як 90% від кількості всього скорочення по місті mm. Хмельницькому. Тобто можна зробити висновок, що з однієї сторони ніби є позитив. Да? Дійсно, ми виконуємо взяті на себе зобов'язання. Дійсно, ми навіть їх перевиконуємо, і ну якби це правильно і це супер. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що це все робиться за рахунок одного заходу, і відповідно заходи в інших сферах вони, е, виходить, відстають. Коли ми порахували, е, що би було, якби у нас не було такої біогазової установки, то ми вийшли в дуже цікаву цифру, що станом на зараз ми скоротили кількість СО2 всього на 3,21 І, звичайно, це ну, там, дуже мала кількість. З іншої сторони, ми нібито й не маємо права критикувати в даному випадку, бо ну формально і неформально ми виконуємо, тому що ми встановили цю біогазову установку, але е, виникає певний висновок: що все-таки нам потрібно збільшувати свою ефективність в інших сферах. Ми маємо розуміти, що е, ну, це супер, але з іншої сторони, ми маємо підтягуватись, тобто, ми маємо підтягувати інші програми. Я не говорю про те, що нічого не робиться в цих програмах. Там дійсно місто розвивається. Ми бачимо і заміну тепломереж. Ми бачимо закупівлю більш екологічного транспорту, то, то самих тролейбусів, розвиток велоінфраструктури. Але значить, потрібно все-таки підвищити ефективність в цих, в цих сферах. Зокрема, от такий захід, як озеленення. Ми розуміємо з однієї сторони, що цей захід. Він не супер дороговартісний, але він теж веде до значної ефективності. Тобто він доволі сильно зменшує кількість СО2. Ну, що приємно відзначити, за останній місяць я помітив, що в місті Хмельницькому почали багато висаджувати зелених насаджень. Сподіваюсь, вони приймуться, тому що це ну, насправді така дуже клопітка робота, і це ну, дуже часто дерева, на жаль, не приймаються. З мінусів те, що на жаль, у нас немає е, нормального реєстру, фактично цих зелених насаджень, і створення такого реєстру, щоб розуміти, скільки у нас є фактично дерев, це, ну, це було б просто супер насправді. І також введення реєстру того, скільки дерев з тих, які ми посадили, прийнялося. Е, тобто є куди рухатись, є напрямки, та сама велоінфраструктура, тобто, ну там ще там. П'ять-шість років тому ми напевно взагалі най... не було так. Так взагалі навіть не говорили про те, що таке може бути в нашому місті. Десь там говорили в Європі, там є там велодоріжки, Що це таке? Не всі розуміли зараз. Ну, в принципі, у нас з кожним роком е, кілометраж велодоріжок збільшується, і це теж є супер. Наприклад, тобто, це є е, там, нібито незначний, здавалося б, захід, але він є важливим насправді. Mm -hmm. Ти вже згадував про необхідність і важливість додати кліматичну складову в план дій, що це взагалі таке, і які ризики загрожують Хмельницькому при можливих змінах клімату? Дуже слушне питання, тому що насправді, коли ми розробляємо не ми, а там міські ради розробляють такі документи і приймають їх, в першу чергу ми маємо розуміти, для чого це робиться. Це робиться для протидії змінам клімату. Взагалі, можна розрізняти. Три, а я розрізняю чотири різних рівня як протидії змінам клімату. Тобто, це міжнародний, коли на рівні країн відбуваються певні процеси. Там Паризька кліматична угода, Кіотський протокол, тобто відбувається прийняття певних зобов'язань, і країни беруть на себе певні зобов'язання. Це є на рівні країн, коли розробляються спеціальні нормативно-правові акти, законодавство, програми для того, щоб зменшити навантаження на клімат. Це є особистий рівень, коли я як індивід, що я можу зробити для протидії змінам клімату. А четвертий, це я вже сам якось так додав. Це муніципальний рівень, тобто mm -hmm. це рівень, що може конкретне місто або громада зробити для того, щоб протидіяти змінам клімату. Власне, коли ми говоримо про ПДСРК, це е, такий дороговказ до того, як ми можемо зменшити навантаження на клімат безпосередньо в місті. Але ми маємо розуміти, що зміни клімату вони вже відбуваються, тобто вони вже є на часі. Я думаю, що наші телеглядачі точно можуть е, е, самі навіть для себе подумати і зрозуміти, які вони вже є, да тобто це і пересихання. І це і зменшення поверхневих вод, це відсутність снігу в зимовий період, це занадто велика кількість опадів влітку, коли в нас може бути там жара 2-3 дні, і потім у нас відбуваються сильні опади, і може бути за один дощ там, випадати місячна норма опадів. Так само це з кожним роком, у нас з кожного року. Б'ються всі рекорди по підвищенню температури, тобто це все є ознаки змін клімату. І, звичайно, для того, щоб їм протидіяти, для того, щоб зробити життя мешканців більш комфортним, мають в містах відбуватися певні заходи. Тобто, по-перше, міста мають розуміти, які є загрози для них. Ми теж в даному дослідженні ми прописали. Чотири різних загрози, які ми вважаємо, є найбільш актуальними для міста Хмельницького. Тобто це є теплові хвилі, це є засуха, це є підтоплення і також четвертий елемент всуви. Власне, коли ми проаналізували ці всі елементи, ми розробили по них. Актуальні заходи, тобто, що місто має робити по конкретних е, ось цих небезпеках, mm -hmm. для того, щоб е, безпосередньо можна було зменшити їх негативний вплив, е, зрозуміло, е, що заходи стосуються і громадських будівель, це і, і стосуються і транспорту, і населення, навіть таких питань, як цивільний захист, тому що насправді коли... Може відбуватись таке там як підтоплення, теж саме, тобто ми маємо розуміти, як діяти, як населення має діяти в цих умовах. І насправді на рахунок підтоплення це дуже актуальний захід для нас, тому що у нас протікає річка Південний Буг. І я особисто спілкувався з людьми, які розробляли зараз програму, яка стосується Південного Бугу. Вона має бути прийнята Кабінетом міністрів України, і вони розробляли саме. Аналіз такий, де можуть бути підтоплення, що може відбуватися з річкою. І саме місто Хмельницький воно е, має е, небезпеку до підтоплень. Тобто, і це ну тобто є важливим. Ми маємо розуміти, що у випадку е, цих небезпек як діяти, саме тому дуже важливо такі заходи їх прописувати в е, цих документах. Тобто, це є адаптація фактично міста до зміни клімату, і е, звичайно, е, цей компонент він е, має бути в документі і в. Ті документи сучасніші, які приймаються вже там, в там дві році. Вони всі йдуть з кліматичною осією складовою. Усі ці напрацювання, результати, кому плануєте презентувати? По-перше, ми їх вже презентуємо громадськості. Дуже важливо, щоб люди знали про це, щоб знали про те, що існує такий документ. Другий важливий момент це звичайно Хмельницька міська рада, відділ енергоменеджменту, тому що це безпосередньо люди, які працюють з цим. Я впевнений, що багато з того, що ми вказали, їм буде корисним з однієї сторони. Багато що вони і так знають. Тобто, але я думаю, що підняття актуаль, актуалізація цього питання. І загалом така якась синергія в роботі із відділом тим самим енергоменеджменту він допоможе зробити наш план дії більш універсальним, більш таким, який відповідає сучасним вимогам. При спілкуванні з Наталею Плеканець, керівником відділу енергоменеджменту, я знаю, що дійсно є бажання. Розробити цю кліматичну складову, mm -hmm. яка є необхідна, і зараз на це шукаються ресурси. І, звичайно, ми дуже сподіваємося, що найближчим часом дійсно вдасться це зробити, тому що ну, дійсно місто воно має бути адаптованим. Дійсно, ми маємо розуміти, що, що відбувається в нас, чи ми виконуємо, не виконуємо план дій. Також важливо ще зазначити такий момент, що план дій взагалі це документ, він є такий доволі. Відкритий, тобто він часто змінюються умови в ньому, і це не є документ, в якому все має прямо так там грати. Тобто Може змінюватися умови і по клімату, можуть змінюватися умови в енергетиці, можуть змінюватися умови в промисловості, і він має бути простим, зрозумілим. І, звичайно, внесення змін в нього це цілком нормальний процес і цілком правильний процес, тому що ну, з 16 по 25 рік це там майже 10 років, тобто, і звичайно, за 10 років багато умов вони вже змінилися. І здійснення ось таких змін, тобто в ньому внесення таких змін, воно є дуже актуальним, і в тому числі робота з депутатським корпусом в цьому питанні теж є дуже важливим, тому що м, дуже часто депутатський корпус він не до кінця, мені здається, розуміє, про що цей документ, і про що ці цифри, які в ньому. Е, тому і робити його більш зрозумілим, це теж є одним із завдань, тобто і в то, щоб і людям було зрозуміло, і депутатам, тобто, що вони голосують для чого. І я впевнений, що наше дослідження воно є максимально зрозумілим. Тобто, навіть людина, яка ніколи там можливо не цікавила, не цікавилася змінами клімату, ніколи не чула про цей документ, прочитавши його, може зробити багато висновків і може ну багато що зрозуміти про цей документ. Ну, наш фірм час добігає кінця, але ще на завершення хочу, щоб ми кілька хвилин приділили опитуванню, яке ви в рамках цього проекту також реалізували. Що воно показало, і над чим примусило задуматись, над чим власне ваша організація можливо буде працювати. Ну, власне, дійсно, ми проводили ще також опитування містян. Це дуже я вважаю правильно, тому що в принципі всі документи, все, що відбувається. В громаді воно здійснюється, в принципі, для того, щоб було комфортне життя саме містян. І дуже важливо, щоб люди, мешканці міста, розуміли, що є такий документ, розуміли, що зміни клімату відбуваються, і що це вже на часі. І нам було цікаво дізнатися, на якому рівні. Ці знання в людей, тобто що потрібно покращити, в яку сторону потрібно рухатись в інформаційно-просвітницькій діяльності стосовно населення, ми провели це опитування. Але воно проходило онлайн. Кожен бажаючий міг безпосередньо прийняти в ньому участь. Нам допомагала й Хмельницька міська рада в поширенні його в ньому взяла участь більше 270 містян. Воно звичайно є нерепрезентативним. Ми не можемо стверджувати, що ці всі цифри це означає, що вся громада міста так вважає, але все-таки це є цікава думка наших містян. Ми поставили ряд запитань, які стосувалися, по перше різних сфер екологічних, це і якість повітря, води, зелених насаджень. Ми поцікавились, зокрема, як містяни відчувають з 2016 року, як змінилася влася, ситуація в цих сферах. Покращилась, погіршилась чи не змінилась. Якщо ми беремо по якості повітря, там у нас була спеціальна шкала розроблена, то результати говорять про те, що містяни не відчувають особливих змін з 2016 року. Якщо ми говоримо про озеленення, вважають, що трохи покращилась ситуація. Якщо ми говоримо про якість води, то багато містян зазначило про те, що Більше половини насправді з опитаних, що вони там. Використов... Не п'ють воду з водопроводу, вони купляють воду. Тобто, ну, Напевно, можна певні висновки з цього зробити. Частина ще додатково фільтрує, хоча п'є воду, це близько четвертини, і четвертина, просто п'є воду з водопроводу. Тобто, ну, Напевно, що значить потрібно трошки якість води покращувати в наших трубах. Ще важливий момент: ми запитали, наскільки люди взагалі знають про такий документ, як план дій стало генетичного Розсутку і розуміють, про що він більше 70 сказало, сказали, що вони не, ну, тобто, не розуміють або не знають про такий документ і, і взагалі про кліматичну політику, тобто як таку. І це такий ну, доволі цікавий результат, і це означає, що потрібно більше працювати в сфері ось цієї інформаційно-просвітницької роботи, що ми в принципі зараз і робимо. Також з питань, яке би я ще відмітив, було цікавим те, що. Коли ми запитали, чи готові містяни на те, щоб міська рада більше виділяла кошти на заходи з протидії змінам клімату на виконання безпосередньо цього ПДСРК, але при цьому ми ж маємо розуміти, що бюджет він не є резиновий, тобто, відповідно, потрібно буде забрати кошти з якихось інших сфер, чи погодились би містяни на це. То мене здивувала відповідь, але більша половина зазначила, що так. Тобто, там, здається, 70% теж було за те, щоб ну дійсно там було більше фінансування цих заходів. Були і відкриті питання. Тобто, коли ми давали змогу людям написати про ті проблеми, які вони відчувають, або позначити певні сфери. І де чи вони відчувають, що покращилася ситуація, чи погіршилась, і я би відмітив цікаву сферу озеленення, тому що там максимально була незрозуміла думка. Ну тобто, вона була максимально нейтральною. Тобто, з однієї сторони одна частина говорила, що ситуація кардинально покращилась, тобто відчуваю, що виділяється більше е, зелених зон, тобто з'являється, з'являється більше зелених насаджень і так далі. Інша частина громадян сказала, ні, у нас зменшилась кількість дерев, у нас багато будівництв, тобто там багато забудованих, забудованих територій, тобто і говорили, що ні навпаки погіршилась. Тобто полярна була така думка, і ну, ми для себе це теж відзначили. Тобто, дійсно, робота по зеленню її потрібно ну, десь активізувати. І приємно, що за останній місяць я бачу, що вона дійсно трошечки почала так більш активно впроваджуватись. Я щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую за розмову. Щас дякую за запрошення. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму Вічна віч. Ми сьогодні спілкувалися про кліматичні амбіції Хмельницької громади. План дій це такий проєкт, який реалізувала громадська організація «Хмельниць... Хмельницький енергетичний кластер. А говорили ми із координатором проєкту Артуром Кокаревичем. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.